Покровськ Донецької області знову під вогнем російських військ. За попередньою інформацією поліції, вранці місто атакували двома ракетами «Іскандер-М». Було багато відвідувачів, 51 робітник був в цьому зданні. Ми не встигли добігти навіть до підвалів, які є рядом в будинках. І був прильот. Нічого в нас, не військових тут об'єктів немає, нічого. Ну, звичайне управління соцзахисту, як у всьому світі. Після удару одну жінку витягли з-під завалів. Вона та ще двоє працівників управління соцзахисту у лікарні. П'ятеро співробітників отримали осколкові травми. Спочатку повідомлялося, що у підсумку загинула одна людина і 13 були поранені. Ближче до вечора Донецька обласна прокуратура уточнила дані. Кількість поранених зросла до 23 осіб. До нас привезли 8 пацієнтів, один з них, на жаль, помер, було поранення і несумісне з життям. Двоє знаходяться зараз в операційній, йде боротьба за їх життя. І решта пацієнтів були легкими, їм було надано перев'язки або вправляння кісток, і вони зараз відпущені по домах. Зараз із управління соцзахисту вивозять техніку. Приймати в ньому людей поки що неможливо. Скрізь уламки, пил та руйнування. Тут залишилося лише кілька кабінетів, які практично цілі, але поруч із ними руїни частини будівлі просто немає. У нас було таке ярке, гарне, тільки після ремонту управління. Ми його так любили. Зараз душа болить від того, що трапилось. Ірина Бондзюк каже, залишити людей без виплат не можна, тому хоча б на якийсь час для управління соцзахисту доведеться шукати нове приміщення. Розбір завалів після ракетних ударів у Покровську закінчили близько полудня. Прокуратурою вже розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. На жаль, ворог застосовує і надалі тактику терору, б'є по мирних об'єктах, по об'єктах соціальної сфери, б'є в робочий час, коли не перебувають люди. Центр Покровська росіяни атакують уже не вперше. 7 серпня місто також обстріляли ракетами. Тоді загинуло 10 людей, близько 90 отримали поранення.